Андрія Балогу викликають для дачі пояснень в НЗК. протягом поточного тижня з 29 березня до 2 квітня НаЗК запрошує 18 керівників політичних партій та колишнього заступника міністра для надання пояснень щодо можливих порушень вимог законів України про запобігання корупції та про політичні партії в Україні. Закарпатська політична партія команда Андрія Балоги теж ймовірно подала неповну інформацію щодо фінансування виборчого процесу на місцевих виборах 2020 року, оскільки представники антикорупцій. Іного агенство хочуть перевірити правдивість інформації, заслухавши керівника партії.